Маю ім'я, могло би звучати іначе, мелодичней, чим в этих устах жестоких. Ти сказала, що нужен романтик, мальчик, ну і дядя, щоб твердо стояв на почве. На два фронта, как панда кунг-фу фигачишь. Днем моя ты, и вот и в субботу ночью. Не звони мне, не то ты опять заплачешь. Почему ты мне ответь, моя всего на третий, да коли мне в огне гореть. Пошла вон, да я сошел с ума, вон. Ты все решишь сама, имени моего лихо мне вспоминай. Безымянная ты отныне. Пошла вон, да в утренний туман, вон. Верь в свой самообман, только имени моего лихо мне вспоминай. У него тебя не отниму я. Пошла вон, да я зашел с ума, вон. Ты все решишь сама, имени моего лихо мне вспоминай. Безымянная ты отныне. Пошла вон, да в утренний туман, вон. Верь в свой самообман, только имени моего лихо мне вспоминай. У него тебя не отниму я. Доброго ранку! Сьогодні в нашій програмі Андрій Хливнюк, лідер команди Boombox. І поговоримо ми з ним про сингл «Люди», про кліп на цю пісню, про музикантів Boombox, ну і, звичайно, про перспективу нових відеокліпів. Будьте з нами! Концепція платівки «Люди» і назва її говорить сама за себе. І всі пісні там сходяться тільки в одному. Вони про людяність як таку. Це не значить, що ми всі там 100% такі хороші, та? Тому що ми все такі рок-музиканти і живі дорослі чоловіки. Ну, ясно, що ми всі живі люди. Але це про людяність. І сьогодні нам, як ніколи, важливо людяність не втратити. Ми не можемо лишити собі тільки ненависть. Ну, це жахливо. І взагалі все, що відбувається останнім часом, мені здається, це боротьба людяності з чимось, не знаю, багато з чим, дуже з багатьма різними факторами. І я сподіваюся, що людяність нас переможе.
людяність, права людини. Зараз багато хто піднімають прапори різні, в тому числі і під нашими з вами прапорами. Люди встають і кричать про ненависть або про міжнаціональну ворожнечу. На жаль, це так. Раніше цього було менше, а зараз є. Так от не Україна, і не Росія, і не США, і не Англія понад усе. А понад усе права людини. А далі це вже, скажімо, наша культурна спадщина. Те, що, про що нам мама в дитинстві співала, тим і є. Але права людини різних, дуже різних людей. От. І я ніколи не думав, що мені вчорашньому поп-артисту доведеться говорити про такі банальні речі, як відсутність дискримінації за будь-яким, скажімо, там, за будь-якою ознакою. Давайте якось, я не знаю, давайте будемо людянішими, більш терпимими, менше маємо комплексу провінціалів, молодших чи старших братів і так далі. Поїхавши по світу і побачивши його, який він маленький, які однакові проблеми у всіх, навіть через океан, і розмови, і з одного боку втратився, скажімо, впала стіна, остаточно вже впала, між той занавіс, який ми мали, і залишки якого ще є залізні. А з іншого боку, дуже багато, вибачте, ми любимо своє село, але ми поки що село, давайте будемо чесними. Ми закохані в нього, я дуже люблю цю країну, але, давайте наведемо вдома порядок, в себе в піснях. А потім будемо вже йти далі. Андрій, ще таке питання про спілкування з музикантами гурту Boombox. Багато з них, хто говорить, що їм надзвичайно приємно працювати в Boombox і грати, тому що кожен з них має право принести ідею, і не тільки принести, а має право на розробку цієї ідеї. От як вам вдається знаходити консенсус, розробляти ці ідеї, тому що кожен музикант вашої команди – це особистість, і, в принципі, це не так просто. Багато з них віртуози, талановиті. Деякі видаються за кордоном, з іншими проектами своїми. Стають в топ-100 інді команд різних, в тому числі джазових, там, в Японії і так далі. Багато. І я вірю в те, що кожен із них з часом стане сам, бо матиме свій колектив. І буде грати як хедлайнер, але стоячи вже на мезансцені, а не десь тут поряд зі мною. І вони цього варті всі. Тому і самі, взагалі команда Boombox – це сайт-проект колишній, якщо ви пам'ятаєте, двох гуртів Графіти та Тартар. І тому вони мають право не тільки на право голосу творчого, а й право на будь-які свої музичні, там, що всі ж все, що комусь. Якщо єдине, якщо це нам не, якщо не заважає це нам гастролювати і записуватись. Мені пощастило, за мною йшли часто більш навіть талановиті люди, набагато більш талановиті люди, ніж я, і чомусь якось так вірили мені, я не знаю. От. Але в нас не все супер, мега класно. Дуже багато виникає питань і доходить до кризи. Єдине, що тішить, що це творчі непорозуміння поки що. Якщо ви сказали, що по музиці прослуховуєте кожен такт при запису пісень, то що можете сказати стосовно відеокліпів, ваших, зокрема, останніх, зокрема, відеокліпу на пісню «Люди»? От наскільки там відсотків ви ходите в творчість цю? Я ніяк не вплинув, вибачте, що я ніяк не вплинув на лірик-відео до цієї пісні, мене не було. Десь був, їздив. От вони самі оце щось наробили, десь поїхали, зняли це все, і потім мені сказали, слухай, ти там поїв, ти в настрої, ось так я буду відео. Що ти зробиш, якщо воно вже готове. А взагалі я відеокліпи не люблю. І оформлення своїх старих альбомів мені подобається. От. Але воно це вже дальність, так вже сталося. Спитайте в кого завгодно, ніхто не любить до кінця те, що він зробив.
Я думаю, ви свої сюжети теж не любите до кінця, да? Хочеться завжди, здається, що там же можна було ще. Але воно вже зроблене, ти його відпускаєш просто. Інакше будеш дороблювати одне і те ж саме все своє життя. А іноді вдалі бувають штуки. Потім все одно за них соромно з часом. Ну, таке. У Макси Сингі є дві пісні, які ще недостатньо розкручені. Це пісня «Мала» і пісня «Рок-н-рол». Але вони, надзвичайно, також потужні. І чи не планує тебе кліп на пісню «Рок-н-рол» вже? Так, я би хотів би зняти відео. Я думаю, що ми знімемо відео на цю пісню. Вона... Це тривова пісня. Простенька, але з зрозумілим і значущим для мене меседжем, вибачте, за реканізм. Это было как сон, только наяву. Обошлись без вопросов про как дела. Я не думал, что так далеко за буйки заплыву. Столько баров желающими полна нас. Обменялись приветами, как начать. Суета заболела и умерла. Ты сказала ничей, я сказал ничья. Обещали гореть только бы дотла. Но здравствуй, а кто ты? Гол в мои ворота. Глазами стреляешь, а знаешь. Так мало осталось нам лета. Фальшивый закат и
Що ви хотіли побажати музикантам, які вас 12 років тому не брали на радіостанції пісень, але ви за всю свою творчу діяльність жодного разу ні під кого не підлаштовувалися? Що ви порекомендували музикантам, тим, яких зараз також не беруть ротацію? Та ротація нічого не значить. Нічого взагалі. Ні телевізор, ні радіо по великому рахунку не значить нічого. Якщо ви маєте справжнє цікаве що дати, ваші болванки будуть перезаписувати люди і передавати вони одному. Ніколи не слід віддаватися, не здаватись, по-перше, в полон будь-кому, а також і радіо, чи там телебаченню. Тому що мас-маркет торгує молодістю і красою, або авторитетом. І це і інше швидко зміниться. Завтра буде інший хтось. Хтось популярніший, кращий, молодший, гарніший, талановитіший за вас. Тому на це ставити ніколи не слід. А робити свою улюблену справу і намагатись, ну, скажімо, іншому майстру носити пиво, щоб колись самому стати майстром, може, через 10 чи 20 років. Ось це мета – знайти людину, вчителя і вчитися. Я такого шукав таких. Хтось теж це шукає. А телебачення іноді цим цікавиться. Все. Ось так. Приємно, цікаво, змістовно і продуктивно. Дякую, Андрію, за спілкування. Побільше б таких було можливостей і побільше б таких людей. Люди, бумбокс, дякую, що були разом з нами. Дивіться «Музичний ранок». До нових зустрічей в ефірі. Пока. Музика.
мало ти, так чому ж я з тобою? Сказав, що річ такий, на світі не знайти. Думав, ходив аж ось, декілька слів знайшлось. Скажи поміж сестер, що ці слова твої тепер. Me, people.